Я вас вітаю. Так, вітаю, добрий вечір вам. Ось ці зміни політики в Кремлі про те, що вони схиляють до перемовин, хочуть начебто вже сідати за стіл перемовин, це свідчить про те, що зараз Росія не має ніяких перемог на полі бою, і вони втомилися, і вони хочуть примусити і намагаються залучити інших лідерів, примусити пана Зеленського сідати за стіл перемовин. Насправді так, хоча знову таки, як завжди це буває в російській стратегії, ми маємо розуміти, що тут є два шляхи, як росіяни можуть це використати. З однієї сторони, дійсно, вони бачать, що плавно втрачають стратегічну ініціативу. Вони скоріше реагують на те, що роблять Збройні Сили України. Вони не здатні провадити власні операції, вони не здатні діяти, скажімо так, на фронті в Україні. І тому їм потрібно, звісно, сформувати певний запасний варіант, певний план Б, згідно з яким вони зможуть найменшими втратами і репутаційними, і дипломатичними, і військовими відступити в конфлікті проти України або зайняти певну очікувану позицію, або конфлікт заморозити. І переговори саме є таким запасним варіантом. З іншої сторони, росіян все-таки не покидає очевидна надія, що якщо, наприклад, наш наступ не буде таким успішним, як ми очікуємо, або що вони зможуть досягти певних проміжних успіхів на полі бою, цей успіх потрібно буде закріпити. І знову ж таки, закріплення цього успіху, тобто там, скажімо, закріплення референдумів або якогось нового статусу тимчасово окупованих територій, вони також хочуть зробити через переговори. Тому і в ту сторону, якщо ми дивимося на те, як буде розвиватися ситуація на фронті, росіянам потрібно закласти підґрунтя для проведення таких переговорів. А те, що от сьогодні була інформація, що Реджеп Ердоган під час зустрічі запропонував Зеленському зустрітися з Путіним у Туреччині, ось це свідчить також, що Ердоган зараз хоче бути таким наближеним і до Путіна, і до Зеленського, і хоче бути таким перемовником у цьому, зблизувати їх. Але водночас деякі західні країни заявляли, що якщо Ердоган буде дуже зближуватися з Путіним, то будуть вводити санкції. Як це вплине на подальші дії? Насправді так, Ердоган досі тримається за позицію такого собі переговорника. Він досі намагається бути незамінним як для Путіна, так і незамінним для Заходу. Просто треба розуміти, Ердоган це останній лідер НАТО, і до якого Путін хоче дослухатися, якого Путін до себе запрошує. Тобто він, по суті, єдиний лідер натівської країни, натівського блоку, який може напряму впливати на Путіна і напряму з ним формувати його порядок денний. Ну, згадаємо хоча б зустріч у Сочі. Путін зовсім не впливав на те, що відбувалося під час зустрічі. Ердоган диктував умови, як і що буде робитися. Тому, по суті, треба розуміти, Ердоган продовжує виконувати цю роль, Ердоган продовжує підвищувати власну важливість, підвищувати власний статус саме за рахунок ось такої власної ролі переговірника і ролі медіатора, ролі контактного центру. Тому такі пропозиції цілком логічні. Навіть не зовсім обов'язково, щоб вони для нього чимось завершилися. Тобто не є обов'язковим, щоб ці переговори такі відбулися. Важливо те, що тепер такі пропозиції і таким контактним центром може бути лише президент Туреччини. Тобто, по суті, він своєї основної цілі вже досягнув. Тобто він хоче, щоб дійсно співпрацювати із Росією. Водночас і Антоніо Гутереш зараз також приїжджав до Львову на цю зустріч. Сьогодні він у Одесі. Яка роль тут тоді представника ООН? Очевидно, що він хоче відбілити трохи репутацію своєї організації. Очевидно, що він хоче пропрацювати ті проблеми, які вже виникали. Ну, тобто, ООН реально здав позицію. ООН реально вже не виправдовує ні своїх бюджетів, ні свого впливу, ні свого статусу. Так чи інакше, Гутерішу потрібно з цим працювати. Все-таки він крайній відповідальний за те, що відбувається з організацією. Тому, звісно, він має показати активність, він має показати, що він залучений до вирішення конфлікту, він залучений до цієї кризи, як вони це називають. І так чи інакше, йому треба показати, що ООН, після того, що сталося в Оленівці, де вони мають бути відповідальними, по правді кажучи, після всіх тих промахів, які допустила система ООН, що ООН, в принципі, має відновити свої позиції. Тому він не приїхав, тому він цим і займається. Він, по суті, відновлює свій імідж. До речі, з приводу Оленівки додам інформацію. Антоніо Гутереш заявив, що ООН відправить місію до Оленівки. Її очолить екс-командир миротворців до Конго. Метою місії стане встановлення всіх причин та обставин загибелі понад півсотні українських військовополонених та повідомлення про це світовій спільноті. Президент Зеленський закликав Гутереша забезпечити виконання Росією всіх норм міжнародного права. Світ повинен і дізнається всю правду про те, що сталося тієї ночі в Оленівці, сказав
чинник ООН. А чи вірите ви в те, що буде дійсно якесь справедливе розслідування? Адже ми вже дійсно сказали про те, що ООН втрачає свої позиції. А якщо направлять ось цих миротворців, чи зможуть вони дійсно докопатися до істини? Насправді вони, по суті, треба розуміти, як працюють такі місії ООН, як працює, ну, не стільки миротворчість, скільки взагалі будь-який формат місії Організації Об'єднаних Націй. Як працює ця система? Вона працює лише за обопільного погодження не лише сторонами, які приймають участь в тому чи іншому конфлікті, але і за погодження однієї сторони і ООН. Тобто, умовно, якщо ці розслідувачі прибудуть на місце, а Росія скаже, що вона їх не допускає до цього, до місця, яке вони хочуть розслідувати, бо це питання національної безпеки, національних інтересів, вони нічого не зможуть зробити. Тобто нам треба розуміти, що такий формат працював, ну, в часи холодної війни, і то не завжди. Він найбільше працював одразу після закінчення Другої світової. Наразі подібні формати, особливо в умовах такого конфлікту, ну, на жаль, вони просто не можуть бути успішними. От, до речі, ми стаємо заручниками цієї ситуації, адже ми дотримуємося усіх міжнародних конвенцій, в той час як Росія от дійсно може просто сказати і не допустити ніяких миротворців, а привести своїх показових, як вони вже там привозили, тих, хто начебто буде оцінювати і розслідувати це вбивство в Оленівці. А чи є якісь важелі тиску і на Росію, зокрема, зі сторони ООН, і щоб ООН дійсно могла достукатися і все-таки приїхати туди? Ну, на жаль, в контексті саме цієї ситуації, як таких, нема важелів тиску, аби змусити Росію підкорятися там міжнародному праву або певним установкам і правилам ООН. Тобто, на жаль, в цьому наразі міжнародна система ООН безсила, як така. Єдине, чим можна працювати в такому випадку, якщо ми кажемо про систему ООН, це певна, ну, вибачайте на слові, система шантажу. Тобто, умовно, статут ООН не містить в собі такої вже великої кількості норм і правил, які обмежують права держав на участь, які обмежують права держав там на голосування і не таке інше. Це все покладається на окремі комітети, на окремі організації. І фактично зараз, чим може ООН виправити становище, ввести дійсно певну систему покарань, певну систему виключень, систему відібрання, скажімо так, права вето, систему обмеження членства в організації. Тобто, по суті, ООН потрібно стати більш дорослою організацією, якщо хочете. ООН потрібно мати зуби для того, щоб вказувати своїм членам, що ок, що не ок. І лише в такому випадку ООН матиме дійсний вплив на ситуацію. Без таких покаральних статей статуту або певних інструкцій, як це робиться, ну, ООН практично безсила. Мені здається, що ця організація мала би показати зуби ще раніше, до того, як сталися ось ці теракти. Але ж будемо сподіватися, що вдасться їм все-таки її розслідувати. І, як ви сказали, можливо, неправильно шантажувати Росію, щоб Росія допускала їх до цих розслідувань. Пане Олександре, до іншої теми. 6 великих країн Європи у липні вперше не дали Україні нових військових зобов'язань. Це може бути сигналом до скорочення військової допомоги, пише видання «Політико» з посиланням на дані Кільського інституту світової економіки. На думку аналітиків, такі країни, як Франція і Німеччина, не справляються з наданням допомоги, і поставки зброї можуть послабшити якраз у той момент, коли Україна розпочне вирішальний контрнаступ. Загалом тенденція зниження зобов'язань європейських країн з надання військової допомоги спостерігається з кінця квітня. Ну, насправді, не дуже така позитивна для нас новина, але чи справді знижується зараз саме ось ці військові зобов'язання від європейських країн? І що ж ми будемо очікувати далі? Що вже всі починають втомлюватися від війни? Тут просто потрібно розуміти, що надавали європейці. Європейці переважно надавали захисне озброєння. Європейці надавали ту зброю, яка, умовно кажучи, вписувалася в стратегію «Україна не має програти». А якщо ми кажемо про британців, про американців, про поляків, про балтійські країни, вони надавали зброю під стратегію «Україна має перемогти». Тобто зараз, коли українські збройні сили переходять на південному напрямку в контрнаступ, коли очевидно, що на сході, хоча ворог плавно просувається, але з величезними втратами і, в принципі, не тримає ініціативи в бою, ну, стає очевидно, що Україна перемагає. І тому для європейських країн, які надавали саме оборонну зброю, ну, стає просто логічним питанням, ну,
вже не стоїть проблема існування України, вже не стоїть проблема оборони України, то чому маємо давати оборонну зброю? Тобто, по суті, зараз просто постає питання про зміну цієї парадигми. Якщо наші найбільш віддані союзники вже змінили свою стратегію на те, що Україна має не просто втриматися, Україна має відкинути москалів і забрати назад свої території. То тепер нам дуже важливо, щоб наша дипломатія, в першу чергу, дипломатія наших партнерів пропрацювала це питання, щоб ми змогли переконати і інші країни Європи, і інші країни Заходу в тому, що питання має стати саме про перемогу України, а не просто про те, щоб Україна продовжила існувати. І якраз, наприклад, формат Рамштайн – це той самий формат, якому і британці, і американці зможуть якраз працювати з цими, ну, назвемо їх скептиками. Але ж насправді це дуже дивно, адже війна вже триває півроку, і що деякі європейські країни досі не зрозуміли, що ми не обороняємося, а дійсно ми маємо перемогти ворога. Насправді вони це чудово розуміють, але вони просто максимально сильно, як ми бачили це спочатку, намагалися від війни дистанціюватися. Тобто їх невизначена позиція викликає якраз те, що вони дають той мінімум, який не дозволить ситуації кардинально змінитися, але при цьому вони не готові давати більше, знову ж таки, щоб кардинально не міняти ситуацію. Вони тримаються за таку серединну позицію, щоб і самим уникнути будь-яких криз, і не допустити жодної зміни правил гри і так далі. Тому що, на жаль, досі існують політичні сили, хоча вони переважно маргінальні, але вони існують, які сподіваються на відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. І просто треба зважати, що досі в багатьох європейських країнах їх голос є чутним. Ну, ми сподіваємося, що ці європейські країни все ж таки зрозуміють і будуть нам надавати озброєння так само, як нам надають і Сполучені Штати, і Велика Британія. Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до ефіру «Апостроф ТІВІ». Дякую за ваш аналіз, за Дякую. вашу оцінку. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».